пильнуйте про те, щоб Біблія була вас постійно читаючими, про молитву, що це є основне, про ваш язик, куди на що направляємо, і як використовуєте час. Нехай вас Бог благословить. І Слово Боже каже, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Я обіцяю бути добрим, ввічливим чоловіком її мрії. Вона цього достойна. Вона достойна всього і більше, що я можу їй дати. Ну, я буду робити все, щоб у неї на лиці не було ні сльозинки, ні печалі, ні грусті. Чи ви готові, Данік питає тебе, слідувати тому, що навчає Боже Слово? Чи ви готові служити один одному, як вчить вас Біблія? Якщо так, то хай твоє слово перед всіма буде так –